Після укусу білки дівчина опинилася в лікарні. Інцидент трапився напередодні у Стрийському парку, коли вона намагалась погодувати тваринку. Відомо, що постраждала 25-річна мешканка Самбірського району. Тваринка вкусила її у великий палець на лівій руці. Опісля постраждалу каретою швидкої доставили у лікарню Святого Луки. Білка має маленькі гострі зуби, робить маленький глибокий прокус, який викликає сильний біль. У зв'язку з тим пацієнтка втратила свідомість і викликали швидку. Пацієнтка була оглянута і для зв'язку з тим, що кусала дика тварина, була госпіталізована в хірургічне відділення для проведення антирабічних щеплень. За словами Валерія Ласлофі, останнім часом до медзакладу звертається все більше пацієнтів, яких покусали не собаки чи коти, а пацюки, білки, хом'яки та морські свинки. Їх усіх ушпиталюють та проводять щеплення від сказу. Каже, вакцини у медзакладі достатньо. У нас є достатньо вакцини. Якщо вакцина підходить, ми бачимо, що нам буде не вистачати. Вакцина замовляється, доставляється. Не буває так, щоб вакцини не було. Наразі наше ТМО вакциною забезпечено. Проблем з вакциною немає. Пацієнтку, яку вкусила білка, вже виписали із медзакладу. Надалі вона проходитиме амбулаторне лікування за місцем проживання. Принагідно нагадуємо, що комплекс щеплень від сказу включає 5 вакцинацій. Після нульового щеплення, яке роблять у день звернення, наступні слід зробити на 3-й, 7-й, 14-й і 30-й день після укусу. І розривати графік щеплень категорично не можна, інакше доведеться розпочинати все спочатку. Водночас не варто забувати про вакцину від правця, її також запевняють Євдосталь.